Спочатку я хочу подякувати за те, що ми сьогодні з вами тут зібралися. Я вдячний за те, що ви сміливі люди, що ви тут не побоялися. Це і є така велика професія журналіст. А через те, що ви всі тут об'єднані і приїхали, і не боїтесь, є відчуття, що ви трішечки всі українці. Я думаю, що у вас дуже багато питань до мене чи до нас. Але мені здається, що всі відповіді вони є, всі відповіді ви бачите на вулицях. Всі відповіді ви можете отримати не з новостей чи засобів масової інформації, тих чи інших. Я думаю, що все бажано бачити, щупати, як то кажуть, руками, виїхати на вулицю, побачити блокпости, побачити постріли, результати бомбардування, бути на блокпостах, побачити, які у нас люди міцні, яка у нас територіальна оборона. І навіть коли є постріли, ви можете запитати наших людей, наших жіночок, чоловіків, що, наприклад, вам хочеться поїсти або попити, і навіть під обстрілами вам завжди винесуть води, винесуть їжу. Ось чому я так міцно і впевнено разом з військовими і з усім народом захищаємо нашу державу. Бо у нас особлива держава і дуже особливі люди. І я б не хотів би, щоб було знищення їх. Я б хотів би, щоб вони всі залишились. І не тільки в історіях. Бо я не хотів би історію про Україну як легенду про 300 спартанців. Я не хочу цього. Я бажаю миру і хочу, щоб він настав в моїй державі. Ми на своїй землі готові до будь-чого і точно готові до ваших запитань. Поїхали. Пане президенте, ABC News, дякую за те, що сьогодні з нами. У мене два питання. Перше, ви трошки сповільнили їхнє просунення, але проте вони просуваються до основних міст. Як ви оцінюєте, наскільки це може зайняти на полі бою? І які червоні лінії в плані переговорів? Які? Що є прийнятним для вас? Чи це демілітаризація, чи це визнання ДНР, ЛНР на Сході, Криму? Які ваші червоні лінії? Стільки... Only one. Your voice is fading. I think nobody who is here. Думаю, що навіть ніхто із тих, хто тут знаходиться, не знає прямих, точних майбутніх, точних відповідей на ці питання. Російська армія в рази більше. Російська армія більше не в 2 рази, не в 3, а чисельність сьогодні щодо танкових там атак або чисельність військових – це в 5-10 разів. Російську армію, особисто людей, ніхто не рахує, скільки їх помирає під обстрілами цієї війни. Ви знаєте, що вони з собою привезли крематорії? Так, вони просто з собою привезли крематорії. Тобто вони заздалегідь не збираються показувати їх сім'ям, їх матерям, не збираються показувати, що їх діти тут загинули, що їх вбили, що вони сюди прийшли вбивати нас, і ми оборонимо нас, нашу свободу, наші домівки, і тому вони вмирають. Ми не хочемо їх вбивати. Чому наші беруть їх в полон, а потім наші лікарі їх лікують? Хоча вчора ще наші лікарі спасали наших хлопців, які померли від ран, від цих же людей. Але все одно ці лікарі, бо вони є лікарі, в них перш за все людяність, а потім вже помста. І це є реальність різниці між тим, хто просто посилає м'ясо. І тому він взяв крематорії з собою. Ці люди привозять крематорії. Ці хлопці несуть ці крематорії. Вони розуміють, що вони несуть щось для себе. Це жах просто. Це я навіть не розумію, що це за людина, яка може планувати такі акти. Це і є акти геноциду і нацизму.
І мені соромно, що у нас сьогодні 22-й рік, 21 сторіччя. Мені соромно, що сьогодні є такі акти, які говорять, що забудьте про будь-які майя, тощо, що є апокаліпсис, що є кінець світу вже стався. Якщо ми не можемо зупинити такі кроки, це і є кінець світу. Тому цього світу і кінець світу для таких людей. Питання в тому, що саме ми є тим парканом між нецивілізацією і цивілізацією. Я не відрізаю народ Росії, звичайних людей. Вони такі самі люди, але різниця в тому, що вони бояться вийти на вулицю, сказати своєму президенту, так як мені кажуть. Як мені кажуть, як коли люди незадоволені кроками, вони підходять сюди, вони підходили на Банкову офіс, вони були демонстрації, вони казали, нам це не підходить, ми не задоволені деякими податковими змінами тощо. Так це нормально. Це нормально. Вони ж тебе обрали, щоб мати доступ до тебе. Це не ти не цар. Ти не отримав цю владу від когось там. Так не було, ти не монарх. Це демократія. Ти президент, тебе обрав народ. І, будь ласка, ти сео держави. Сео. Не тиран, не фюрер, не будь-хто. Ти сео, ти менеджер своєї держави, який повинен зробити все, щоб твоя держава, як будь-яка компанія, була успішною. Пишались твоєю компанією, знали у всьому світу цю компанію, ось що таке держава. Тому що ми робимо? Ми боронимо свою державу і своїх людей. Якщо б я не був президентом, я б сьогодні був в територіальній обороні. І може я стріляю не краще інших, я впевнений в цьому, бо я людина миру, так вийшло. Так вийшло, що я сьогодні гарант не просто Конституції, а цих людей, мого народу. Ось і все, так вийшло. І ось, якщо б я не був президентом, я б там в територіальній обороні, я б не знаю, я б давав би харчі, стріляв би, допомагав би. Я б робив те, що б мені казали. Але якщо б мені сказали ультиматум, ти повинен скласти зброю, перейти на інший бік, я б це не зробив. Яким би я воїном не був. Ось в чому різниця, тому що ми тут, ми захищаємо просто своє. Подивіться, ми нічого не забираємо. І тому дуже хочеться, щоб російські матері, які відправили цих хлопців 18-19 років, мені 45-й рік. У мене донька такого віку. Це жахливо. Я не можу навіть уявити собі, що це майже ті хлопці, вони можуть бути моїми дітьми. Або дітьми таких людей, як я, мого покоління. І вони прийшли. Я хочу, щоб ці матері зрозуміли. Вони приїхали і забрали. І навіть ті хлопці, які загинули вже тут, загинуло їх багато. І навіть зараз я би не хотів, щоб вони в крематорії залишили, і їх матері не будуть навіть знати, за що, чому і де. І це неправильно. Це не по-людськи, бо Бог єдиний. Навіть якщо тебе послали, і ти вирішив вбивати інших людей, тебе судити повинен Бог, а не крематорій. Ось про що. Нехай вони приїжджають сюди. Ми відкриємо, будь ласка, всім доступ цим матерям. Нехай вони приїдуть і заберуть своїх дітей. Тому я не знаю, скільки, я не знаю. Ми не тримаємось з точки зору часу. Ми не тримаємось з точки зору часу. Ми тримаємось з точки зору просто нас. Ми захищаємо, тому що це наша робота. Просто це наша робота. От і все. Ось і все. І робота, яка перейшла в збереження просто нашого життя, нашої історії, нашої сім'ї. Ось і все. Це просто ганьба, якщо у тебе немає можливості мати своє життя і вирішувати собі, що ти можеш робити, що не можеш. Бо це і є, мені здається, життя, зміст його, це і є зміст свободи.
Mr. President, there is reports that Wagner Group, that Vladimir Президенте, є повідомлення про те, що вагнерівці хочуть вас знищити. Чи ви в цього боїтеся? І друге, що може Німеччина, Європа зробити? Що може зробити Олаф Шольц зараз прямо для того, щоб ви перемогли в цій війні? І як будь-яка жива людина, ми всі хочемо жити. І я вважаю, що якщо та чи інша людина не боїться втратити життя своє чи життя своїх дітей, я вважаю, що це нездорова людина. І тому, коли ти відправляєш когось на війну, як це зараз там відбувається в іншій державі, і ти не думаєш про те, що ці люди забирають життя або можуть загинути, і ти цього не боїшся, у тебе немає з цього приводу емоцій, я вважаю, що це ненормально. Абсолютно. Тому я, як будь-яка людина, боюсь за життя своїх близьких. Що стосується мого життя, я президент країни. І я просто не маю права на це. І навіть якщо це є у мене в душі, всередині, в тих чи інших моментах, і я відчуваю так само біль, як кожен із вас. Що стосується, тому ми боїмось за своїх близьких. І дуже боїмось, правда, втратити те, де ми живемо. І я боюсь, напевне, уявити собі, що у мене немає держави, і ти кажеш, тебе запитують, ти звідки, а ти кажеш, ну, такої країни немає. Я боюсь про це. Я боюсь про це, що ми залишаємо нашим наступним поколінням. Ось про це я боюсь. І що стосується світу, світ повинен знати, це, дивіться, питання не в Шольці, чи питання не в Байдені, в Макроні, в інших лідерах світу. Питання в тому, що ми дуже багато разів говорили, що Україні потрібні гарантії безпеки. І я це говорив з самого початку, коли я став президентом України. Якщо ви не покажете, що ви міцний союз, будь то НАТО або будь то Європейський Союз, цінності, цілі все одно однакові. Це безпека, це економічні союзи, там, і тощо, культурні. Але ви повинні сказати, що це є такий світ, є об'єднання цінностей. І якщо ви не будете захищати свої союзи, їх не стане. Це зараз і відбувається. Я про це говорив відверто, я говорив про НАТО. Я вважаю, що якщо ви не будете дуже потужно захищати держави свого альянсу, в перемовах, в санкціях, відповідати на будь-які погрози, бути дуже вирішальними. Що це був за тиск? Коли це був тиск на країни Альянсу, коли була з Білорусі міграційна, пам'ятаєте, криза, вони тиснули на кордони з Литвою і на кордонах з Польщею. Яка була відповідь країн Альянсу? Яка? Треба почекати. Почекати на що? Я не кажу, що треба воювати. Не треба воювати. Потужність того чи іншого альянсу в тому, що немає допущення війни, що ти настільки міцний, настільки, що ти можеш сісти за стіл перемовин, сказати ось такі пункти, і по-іншому не може бути, тому що у всіх є рівні права. Маленька така держава або імперія, у всіх однакові права. В цьому і є сенс тих чи інших альянсів. І слабкість була слабкість через те, що проволоку нас замовляли і просили допомогти Литва, проволоку для кордону. Який це альянс? Про яку потужність ми говоримо? Про яку однаковість правил? Ось в чому проблема. І так само і з Європою, так само і те, що відбувається з Україною. Коли ми говорили про Північний потік-2, я запевняв усіх тих лідерів, про яких говорите ви. І президента Сполучених Штатів. Ми говорили, що ціни не будуть компромісних. Ніякого ринку не буде. Буде збільшення ціни
для того потім, щоб стати монополістом через запуск Pipeline 2. І після цього виключення буде України. І не буде через Україну ніяких альтернатив. І потім, коли виключать Україну, це та сама енергетична зброя для того, щоб тиснути на Україну і знов вести потужну ескалаційну риторику, та, яка зараз відбувається. Скласти зброю. Армія повинна стати на коліна, підняти руки, визнати все, що це початок. Що буде далі, якщо Україна не зупинить все це, і якщо весь світ не об'єднається навколо рішучості України. І я хочу подякувати тим країнам, які зараз нас підтримують, передають зброю. Це правда, ми вдячні. Я вважаю, що запізно. Це запізно, тому що ми віддали оцей термін, коли ми говорили і просили, і коли це відбувається, цей термін коштує тисячі життів українців. От така вона ціна. І це абсолютно правда. І далі, те, що ми можемо побачити, це через міцність цих союзів. Після України, якщо нас не станеться, не дай Боже, далі буде Латвія. Запам'ятайте нашу зустріч. Латвія, Литва, Естонія, Молдова. Далі буде Грузія, далі буде Польща. І так будуть вони йти до Берлінської стіни. Повірте мені, повинен світ показувати свою міцність, не воюючи, не втрачаючи людей. Бо міцність – це дипломатія. І зараз серйозні санкції, мені здається, що це був правильний початок. Відповідь. Thank you, sir. No-fly zone. Thank- Do you ask for an No-fly zone, yes. Let's keep order. I will answer this question. I'm sorry, yeah? Okay. About non-flying zone. Важливіший крок для нас – це запровадження закриття неба над Україною через постійне бомбардування немілітаризованої інфраструктури, все це брехня. І ви можете вийти і побачити, ви вже бачите, Успенський собор, і в чому, знаєте, така трагічна іронія. Президент Російської Федерації сказав, що дуже багато викликів націоналізму, що ми придушуємо, маємо на увазі Україна, що одна церква придушує свободу іншої церкви, а саме говорив про Московський патріархат. І я говорив тоді, що у нас багато різних церков, і всі вони рівні, і немає особливих відносин до тієї чи іншої церкви. І ось вам відповідь. Бомбардування вчора, сьогодні я вже сплутаю дні, бомбардування біля Успенського собору. Російська бомба випущена на церкву Московського патріархата. Ось так він захищає свою церкву, про яку він каже, що вона їх. Хоча я вважаю, що вони всі українські. Тобто бомбардування, там повилітали всі вікна, я не знаю, жертви, зараз не знаю, у мене немає статистики. Але ось вам відповідь, чому цинізм. І так само, як Бабин Яр вчора. Просто 5 людей згоріло. Тому що вони йшли в Бабин Яр. Це просто не смішно. Там більше 100 тисяч загинуло, і там були євреї, там були українці, там було багато різних меншин в ті часи, тому що це був акт геноциду і акт нацизму. І зараз вони бомбардування цього меморіалу. 5 цивільних людей, просто вся сім'я загинула. Загинули люди, дорослі, діти, все одно. Вони кажуть, вони не попали в якусь військову інфраструктуру. Як це можна сприймати? І тому щоденно, сьогодні вночі, ви знаєте, що було бомбардування Києва і інших міст. Бомбардування Києва, 3 бомби, і вони в центрі впали.
І тому, а вже ж, і Харків, ви бачили, що відбувалось в Харкові і сьогодні, і вчора, і позавчора, і так само в інших містах нашої держави, просто в Маріуполь обстріляний. І тому ми хочемо запровадити закриття неба, тому що конкретно вбивають наших людей. Це відбувається, причому з території Білорусі і з території Росії вилітають ці ракети, бомби, ескандери, літаки, бомбардировщики. Все це відбувається. Я звернувся про закриття неба, я звернувся до президента Байдена, я звертався до, мені здається, і до Шольца, Макрона. Чому я кажу здається? Тому що я по 20-30 дзвінків, міжнародних дзвінків я проводжу щоденно. Щоденно я це роблю. І я сказав, що якщо ви не можете запровадити закриття неба зараз, то зараз дайте нам термін коли. Якщо ви зараз не можете дати українцям термін, коли ви це запровадите, скільки треба? Скажіть, яка кількість людей повинна взірватися? Скільки треба рук, ніг, голів, щоб вони були відірвані, відлетіли вони, щоб достукатись до вас, щоб ви це закрили? Скільки треба? Кількість, скажіть, я піду, ми будемо рахувати і почекаємо до цього моменту. А якщо ви це не можете також сказати, навіть терміни, це те саме, що відбувалося з санкціями. Я просив запровадити превентивні санкції до початку війни. Ви побачите, вони не будуть наступати. Дайте повний пакет цих санкцій. Я попросив всіх лідерів. Відповідь ви знаєте. Слава Богу, зараз це є. І слава Богу, весь світ зараз бачить, що це діє. Я просив цю підтримку. Так само, як зараз я прошу закрити небо. І якщо немає у вас сил, міцності закрити небо, то дайте мені літаки. Чи це несправедливо, скажіть? І коли мені кажуть, що у нас є питання щодо літаків, там треба голосування, те чи інше, ми сказали, ми знайшли, де ці літаки. Ми у них знайшли всі ці літаки. Їх багато. Нові літаки, вони дуже дорогі, вони дорожче людського життя. Окей, ми знайшли літаки ще з Радянського Союзу часів. Можна такі нам літаки отримати? Можна нам отримати, щоб ми відповідали на своїй землі. Не на території Росії, не на території Білорусі, а суто на українській землі відповідали всім цим установкам, які по нас стріляють. Танкам тощо.